Солотвине – містечко на кордоні з Румунією. Століттями тут добували сіль. Найкращі часи мали понад 900 тисяч тонн солі. Але через злочинну безгосподарність шахти, які пережили розвал імперії, революції та війни, затопило водою. У 2010-му при незалежній Україні. Місцева сіль дуже чиста, домішок мінімум. Колись на її видобуток діяла державна монополія, а торгівлю контролювало Міністерство фінансів. Але сталася справжнісінька диверсія, яку назвали технічною катастрофою. 22 червня внаслідок зношення деталей установки та виходу з ладу основного та резервного водяних насосів для відкачки води, які знаходяться на 470-метровій глибині, сталося затоплення шахти Солотвинського соляного рудника. Щоденні прямі збитки складають 84 тисячі 300 гривень. Тут були побудовані на глибині порядка 30 метрів штольні. І ці штольні приймали воду, відводили і пускали в Тісу. Свого часу керівництво, яке було, ліквідували цей участок, який займався осушенням. Вода пішла в шахту, були і інші причини. Я розумію, що коли був Бахмут, Артемовськ, і там видобували сіль, то Солотвино було в якійсь мірі конкурентом. І Солотвино трошечки піддавлювали. Місцеві пошепки розповідають, солевидобуток тут навмисно довели до аварійного стану. За однією з версій хотіли прибрати конкурентів у Донецької солі. За іншою, горе-господарі хотіли довести до банкрутства шахти, а потім купити за копійки. Але порушивши технологічний процес відкачування води з-під землі, люди програли стихії. Там просто почались екологічні проблеми, і у цей час держава повністю кинула родовище, хоча мала відповідати, і міністерство мало відповідати. Кинула родовище на призволяще, і природні процеси, природно-техногенні процеси практично привели до знищення шахт. Підземелля затопило разом з колосальними запасами солі. Тут солі я думаю, на 1000 років, може на 2. Разом із шахтами Україна втратила унікальну підземну лікарню. Це було 20 травня 2010 року. Я цей день дуже добре пам'ятаю. Дуже добре. В той день якраз перестало існувати наше підземне відділення. У соляних шахтах під містом багато років працювала відома на весь світ алерголікарня. Ми працювали на солеруднику номер 9, де було спеціально створене підземне відділення для нашої лікарні. І от за час лікування у нашій лікарні прийшло оздоровлення більше як 140 тисяч населення. На початку 60-х років, звичайно, попасти в нашу лікарню була дуже велика проблема. Потім стало питання про розширення, про побудову більшого підземного відділення. І з 1976 року почала працювати наша лікарня. Тоді вона називалася Республіканська алергологічна лікарня. Проліковано хворих було дуже багато. Дуже багато ми спасли людських життів, людських сімей. Хворих на астму там лікували без жодних пігулок та ін'єкцій. Їм треба було лише спуститися під землю і дихати. В шахті ліфта нас спускали до 380 метрів під землю. Там ми були цілу ніч. Температура в шахті була 24 градуси і влітку, і взимку. У стерильному, як в операційній мікрокліматі з ідеальною температурою для хворих 22 градуси, мікроби гинули, а пацієнти зцілювались. Спелеотерапія, основний її вплив – це дія високодисперсного аерозолю кам'яної солі. Але в підземному відділенні ми мали постійну температуру, ми мали постійну швидкість руху повітря. Немаловажним був фактор той, що хворі спускалися 300 метрів нижче поверхні землі. Значить, це був дія м'яко діючого стресового фактора. Він діяв гарно на наднирникову систему і відновлював гормональний фон для наших хворих, який є дуже важливий при лікуванні бронхіальної астми. Зараз, якщо говорити за останні роки, якщо алергія галопуючими темпами розвивалася, то, скажімо, зараз хронічне обструктивне захворювання легень в світі виходить на 3-е місце.
Тобто воно досягає, скажімо, рівня захворюваності серцево-судинної патології, інсульти, інфаркти. То хронічне обструктивне захворювання точно так же дуже гарно лікується в наших умовах. Завдяки чому? Завдяки тому, що аерозоль кам'яної солі діє на покращення евакуаційної функції легень, тобто позитивно діє на миготливий епітелій бронхів раз, плюс виганяє мокроту 2 і контролює запальний процес. Тобто, простою мовою. Простою мовою. Тобто знищує мікроби. Тобто, якщо говорити за мікроклімат підземного відділення, то його параметри наближалися до параметрів операційної. Тобто там були майже стерильні умови. Ця жінка одна з тих, хто відчула на собі дію соляних шахт. Ось я в підземеллі, в тій шахті, у 2002 році. Сижу просто на солі. В свій час одна розумна людина сказала, що алергія – це плата людства за цивілізацію. І ми мало зараз можемо знайти сімей, котрих би не торкнулася алергія хоч якимось чином. І от ми лікували алергічні хвороби. А унікальність була тим, що це був не медикаментозний метод лікування. І він мав дуже високу ефективність. Якщо говорити про ефективність спелеотерапії у дітей, то вона досягала 91%. Це є дуже великий показник ефективності. У дорослих, так як був, скажімо, здавнений анамнез життя, здавнений анамнез хвороби, там ефективність була в районі 83-84%. Це просто треба було спуститись під землю і подихати Так. цим повітрям? Значить, тут була розроблена унікальна методика лікування. Тобто хворі спускалися в підземне відділення, вони там перебували певний час в залежності від важкості хвороби, від супутньої патології. Тобто це була розроблена спеціальна методика лікування. І ця методика лікування нам давала такий дуже хороший ефект. Так як у Європі таких спелеостаціонарів, як наша лікарня, дуже мало. Плюс, саме великий плюс і унікальність нашої лікарні була та, що зона перебування в підземного відділення, вона була в зоні комфорту, тобто температура була 22-23 градуси. У Європі спелеостаціонари в Польщі, в Румунії, в Словенії, вони всі температуру перебування, температура підземного відділення була в районі 11-9 градусів. Ясно, що наші хворі з хронічною патологією, їм це було некомфортно, їм було холодно там. І тому багато хворих ми мали із Європи. Солотвинська трагедія позбавила шансів на порятунок тисячі пацієнтів, які їхали сюди не лише з усієї України, але й світу. Ми взагалі не розуміли, як нам жити, як нам дихати. Туман навколо – це цілюща кам'яна сіль. Після того, як підземна лікарня була втрачена, тут створили 2 штучні соляні кімнати. Вони теж допомагають, але запаси солі закінчуються, ефективність нижча. Ужгородський інститут реабілітації розроблював метод лікування, скажімо, альтернативний метод лікування спелеотерапії. Тобто, якщо спелеотерапія передбачала природній мікроклімат, то створювалися кімнати штучного мікроклімату, тобто де відновлювався один із параметрів підземного відділення. Але ж вона все одно не така Звичайно, вона ефективна, але ми ніколи не можемо перевершити матінку природу. Це треба теж розуміти. Тобто під землею все-таки? Звичайно, там ефект був хороший. Але ви розумієте, ми оце вже з 2010 року займаємося лікуванням хворих в кімнатах штучного мікроклімату. І я вам хочу сказати, що в нас дуже гарний ефект по лікуванні діток. А це підростаюче покоління. Зарахуйте, якщо дитина має рецидивуючий бронхіт і він наростає, то через пару років буде мати кого? Буде мати інвалідів. А так ми маємо здорову націю. Після повномасштабного вторгнення у Солотвиному щосезону аншлаг туристів. Люди їдуть на місцеві озера з водою, як у Мертвому морі. Хоча місто Солотвино влада визнала зоною надзвичайної ситуації державного рівня. Воно провалюється під землю. Там понад 100 карстових проваль, які прогресують. Це проваля росте? Росте. Раніше було 2 озерця, а зараз це
загальне озеро з таким солідним обсягом води. Обсяг порядка десь 2-2,5 мільйона кубів. Ніхто не знає, де завтра завалиться. Ніхто не знає, що завтра може бути. Але не все втрачено, переконаний мій співрозмовник. Артем Соль видобував там 1,5-2 мільйона тонн в год. Тут можна стільки ж, для цього треба побудувати шахту. Нова шахта повинна бути з лікарнею. Тут треба зробити курорт на рівні Карлових Вар, Баден-Бадена і всіх інших. З такою сіллю, поряд з кордоном, це клад. Але, чесно кажучи, зі сторони держави я сьогодні не бачу зацікавленості.